Друзі, вітаю вас! В даному відео ми з вами вже з кількісної точки зору розглянемо, що собою представляє електричний струм, а також розглянемо, що собою представляє напруга, потенціали та електрорушійна сила. І так, почнемо. І так, друзі, з попереднього відео ми вже з вами знаємо, що електричні заряди взаємодіють між собою внаслідок існування навколо кожного із зарядів електричного поля. Ця взаємодія зарядів оцінюється силою, з якою заряди діють один на одного. Як відомо з механіки, сила вимірюється в ньютонах. Аналогічно, якщо б ми взяли і зіштовхнули два елемента між собою. Або просто штовхнули один елемент, або його підкинули, або підняли його і опустили. В такому випадку предмети або для більш узагальненого поняття тіла будуть діяти одне на інше з якоюсь силою. І ця сила, як вже було зазначено, вимірюється в ньютонах. Аналогічним чином взаємодіють і електричні заряди за рахунок існування електричного поля. Але питання механіки ми зараз розглядати не будемо, бо у нас основна ціль – навчитися електроніці. Так ось, одним із важливих параметрів, які нас цікавить в більшій степені, і який впливає на силу взаємодії зарядів, є безпосередньо заряд. І щоб не казати «заряд заряду», такий термін, тобто заряд, використовують безпосередньо до конкретного типу заряду. Тому, наприклад, кажуть, що заряд електрона такий-то, заряд протона такий-то, заряд йона такий-то і тому подібне. Також, звісно, сила взаємодії зарядів залежить не тільки від самого заряду, але й відстані, на якій розташовані ці заряди, та іншого параметру. Проте нас головним чином цікавить саме заряд заряду, тобто заряд протона, заряд електрона, заряд йона. Електрон чи протон мають постійне значення заряду. Для того, щоб оцінити його величину, використовується одиниця вимірювання кулон. Ця одиниця названа в честь французького вченого 18 століття Шарля Кулона, який якраз і займався питаннями електростатики. І, відповідно, навчився вимірювати силу, з якою взаємодіють заряди, а також від яких параметрів залежить взаємодія цих зарядів. Давайте для себе позначимо. Заряд – одиниця вимірювання кулон, скорочено КЛ. По відношенню до заряду електрона або до заряду протона, 1 кулон – це дуже велике значення. Проте на практиці більш зручно користуватись саме кулонами, бо з практичної точки зору заряд одного електрона чи протона має дуже мале значення. Заряд ще позначають буквою Q. Ми можемо так показати. Заряд електрона дорівнює 1,6 в степені мінус 19 кулон. Заряд протона, P покажемо, також має значення 1,6 на 10 мінус 19 кулон. Проте електрон у нас має від'ємний заряд, знак мінус, а протон додатній заряд, перед ним поставимо знак плюс. Для тих, кому не дуже зрозуміло, що таке степінь, і тим паче від'ємна степінь, це означає, що кому треба перенести на 19 знаків ліворуч. Тобто ми могли би так показати. Навіть почнемо з нулів. Якщо ми сюди перенесемо кому, то тоді вже буде 10 мінус 18 степені. Добавимо 0, перенесемо ще кому, буде 10 мінус 17 степені. Тому ми можемо зразу тут поставити, наприклад, 19 нулів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ми сюди перенесемо кому, 18. І тоді буде 16. Тобто у нас буде ось таке значення. Звісно, так записувати буде не дуже зручно, а так буде більш короткий запис. Тому, щоб дізнатись, скільки зарядів електрона чи протона поміщається в одному кулоні, необхідно одиницю розділити на ось таке значення. І тоді ми з вами отримаємо наступне, що 1 кулон буде дорівнювати 6,24 в 18 степені зарядів електронів або протонів. 18 ми бачимо вже зі знаком плюс.
Тобто це у нас тоді буде так. Якщо ми зробимо 624, перенесемо кому вправо на дві позиції, то тоді тут вже залишиться 10 в 16. Тобто, десятку, не показав. Ось так. 10 множить на 10 в 18 степені. Давайте тут покажу 10 в 18 степені. І тоді ми отримуємо 624, і якщо ми вже кому винесли за два знаки праворуч, то тоді залишиться 16. І ми можемо додати сюди 16 нулів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Зарядів електронів. Можемо так записати: зарядів електрона чи протона. І що це буде за число? 3 нулі. Це у нас буде 1000. 6 нулів. Це у нас будуть мільйони. 9 нулів будуть мільярди. 12 трильйони. 15 квадрильйони. І 18 нулів квінтильйони. Тобто 6,24 квінтильйона зарядів електронів буде поміщатися в одному кулоні. Тому, звісно, такими цифрами на практиці користуватися незручно. І дійсно, коли ми будемо з вами виконувати різні розрахунки в подальшому, ми такими цифрами, такими зарядами користуватися не будемо. Але нам все ж таки цікаво, звідки взявся струм, напруга і так далі, і звідки взялись відповідні одиниці вимірювання. З попереднього відео ми з вами вже добре знаємо, що електричний струм – це впорядкований рух зарядів під дією зовнішнього електричного поля. І ми з вами домовились, що будемо головну увагу звертати на електрони, які є носіями електричного заряду, наприклад, в такому навіть невеликому шматочку мідного дрота. Для того, щоб оцінити величину струму, також застосовують одиниці вимірювання. І всі, мабуть, знають, що одиницею вимірювання струму є ампер, названий в честь також французького вченого, але вже 19 століття, Андре Ампера, який також зробив дуже значний вклад в розвиток електротехніки. Він багато займався питаннями електромагнетизму, і в подальшому ми з вами розглянемо силу Ампера, яка виникає при взаємодії провідника зі струмом і магнітного поля, в основу чого покладена робота будь-якої електричної машини, двигуна, генератора і так далі. І, до речі, динаміка також. Все це стало можливим, в тому числі і завдяки Амперу. Що ж собою представляє струм величиною 1 ампер? Давайте собі помітимо. Струм, ампер, позначається буквою А. Струм, в залежності від того, постійний струм позначається великою літерою I. Змінний струм позначається маленькою літерою I. Правда, більш точно казати, що сила електричного струму. Але насправді в середовищі електриків, електронщиків ніхто так довго не промовляє силу електричного струму. Всі просто кажуть струм. Тому і ми будемо казати просто струм. Так ось, що собою представляє струм величиною в 1 ампер? Покажемо. 1 ампер дорівнює. Це сумарний заряд всіх електричних зарядів. Давайте поки що звернемося до електронів. Величиною в 1 кулон. Покажемо 1 кулон, які проходять через переріз, наприклад, провідника за 1 секунду. Тобто, якщо за 1 секунду через будь-який переріз провідника пройдуть заряди величиною в 1 кулон, то це буде відповідати силі струму в 1 ампер. І тепер зверніть увагу, якщо ми замість 1 кулона підставимо 6,24 квінтильйона електронів, то, звісно, це також буде струм величиною 1 ампер. Тобто 1 ампер утворюють 6,24 квінтильйона електронів, що проходять через переріз провідника за час рівний 1 секунді. Як ми це собі можемо уявити? Скажімо так, більш наглядно. Покажемо просто шматок проволоки і покажемо переріз. В перерізі ми, наприклад, з вами поставимо секундомір. Або, може, точніше, мілісекундомір. Бо секундомір ми натиснули, вже секунда пройшла. Але давайте так, покажемо. Це у нас буде секундомір. Тут в нього будуть якісь часи, хвилини, секунди, мілісекунди можуть бути. Або тут соті секунди, А тут у нас йдуть електрони. І якщо тут ми поставимо секундомір, і плюс давайте поставимо лічильник. Лічильник електронів.
тут час, да, тут у нас буде кількість електронів. І 1 ампер ми отримуємо з вами в тому випадку, коли за 1 секунду, яку нам покаже, да, секундомір, пройде 6,24 на 10 в 18 степені електронів. Якщо за 1 секунду пройде в 10 разів більше електронів, то тоді це буде відповідати струму в 10 разів більше, тобто 10 ампер. Якщо в 10 разів менше, то тоді сила струму буде в 10 разів менша, тобто 0,1 ампера або 100 мА. На практиці в електроніці ми, звісно, будемо користуватися навіть частіше міліамперами, ніж амперами. Давайте покажемо. 1 ампер дорівнює 1000 міліампер. Або ж 1 ампер дорівнює мільйон мікроампер. Або 1 міліампер буде дорівнювати 1000 мікроампер. Якщо ми будемо користуватися степенями, то це буде дорівнювати 1 ампер дорівнює 10 в третій степені міліампер. Або 10 в шостій степені мікроампер. Ну, або 1 міліампер буде дорівнювати 10 в третій степені мікроампер. І навпаки, 1 міліампер буде дорівнювати 0,001 ампер. Або 10 в мінус третій степені ампер. 1 мікроампер буде дорівнювати 0,00000, 5 нулів і одиниця, ампера. Або 10 в мінус шостій степені ампер. Ну і відповідно 1 мікроампер буде дорівнювати 0,00 міліампер або 10 в мінус третій міліампер. Ось це найрозповсюдженіші приставки, скажімо так, до одиниць вимірювання ампер. Тобто до струму, якими часто користуються в електроніці. В силовій електроніці, звісно, там можуть бути і кілоампери, тобто 1000 ампер. Також слід зазначити і наступне. Ми вже з вами добре знаємо, що носіями електричної енергії можуть бути не тільки електрони, але й позитивні та негативні йони. Причому, зверніть увагу, давайте тоді ось так покажемо, що цей йон позитивний. Вони також можуть приймати участь в електричному струмі, але вже не в металічному провіднику, якось мідний шматок проволоки, а в газах або рідинах. І вони, оскільки мають протилежний по відношенню до електрона знак, будуть рухатися в протилежному напрямку. Також можуть рухатися, звісно, в протилежному напрямку вже по відношенню до позитивних іонів негативні іони. Ми їх просто покажемо трошки більшими за електрони. І вони також, покажемо, будуть проходити через переріз вже якоїсь рідини або газу, тобто вибраний якийсь переріз. І зверніть увагу, не дивлячись на те, що ці заряди направлені в різні сторони, струм, наприклад, величиною 1 ампер утворюють сумарно всі заряди, які проходять через переріз. Тобто, умовно кажучи, якщо половина будуть становити позитивні йони, а половину електрони чи негативні йони, то струм все рівно буде величиною 1 ампер. Тобто для рідин і газів ми можемо записати ось так. 1 ампер, тут у нас залишиться 1 секунда, а тут ми можемо показати, наприклад, давайте так покажемо, ми це число можемо розділити або порівну, або не порівну між додатніми від'ємними йонами та електронами. Ну, давайте так запишемо. 2 на 10 в 18 степені. Нехай це будуть у нас позитивні іони. Далі, плюс 2 на 10 в 18 степені. Це будуть негативні іони. І плюс, і у нас тоді залишається 2,24 на 10 в 18 степені. Це будуть електрони. Тобто це у нас іон плюс, іон мінус, електрон. Тобто сумарно вони дадуть 6,24 на 10 в 18 степені.
ділимо на 1 секунду. Також давайте ще звернемо увагу на такий нюанс, що атом, якщо ми пригадаємо, з вами попереднє відео, він може втрачати або додатково отримувати не 1 електрон, а, наприклад, 2 чи 3. І тоді давайте покажемо йон, який втратив 2 електрони, це буде йон плюс. Його буде заряд вдвічі більше 1 електрону, бо він втратив 2 електрони. Давайте покажемо 2 електрони. Аналогічно, якщо йон отримав 2 електрони, то тоді його заряд також буде рівний, але протилежний по знаку 2 протонам. А оскільки заряди протона і електрона однакові, ми можемо також записати 2 електрони. В цьому випадку, якщо в електричному струмі у нас будуть брати участь йони, заряд яких буде вдвічі, наприклад, вдвічі більше електрона, то тоді для утворення струму величиною 1 А потрібно вдвічі менше йонів. Бо для струму 1 А важлива не стільки кількість зарядів, скільки сам заряд. А якщо заряд буде йона вдвічі більше електрона, то тоді при однакових умовах необхідно буде вдвічі менше йонів. Також давайте з вами пригадаємо з попереднього відео, що для того, щоб утворювався електричний струм, необхідно, як ми знаємо, упорядкований рух електричних зарядів. В даному випадку ми будемо більш зосереджені на електронах. А для цього на провідник зі струмом повинно діяти зовнішнє електричне поле. І для більшої конкретики з точки зору утворення електричного струму кажуть так, що для того, щоб заряди могли рухатися упорядковано, тобто, щоб виникав електричний струм, необхідна різниця потенціалів по відношенню до зарядів. Давайте покажемо це дещо відокремлено. Нехай у нас є електричний заряд, електрон, і для того, щоб він рухався, 1, ми покажемо його, необхідна різниця потенціалів. Тут у нас повинен бути плюс, наприклад, а тут мінус. Але дивіться, якщо електрон розмістити, або будь-який інший заряд, між зарядами одного і того самого знаку, давайте покажемо, нехай це у нас буде плюс, або мінус. Мінус, при умові, звісно, що ці заряди будуть однакові, і ми розмістимо тут електрон і тут електрон, то електрон або інший заряд, він не буде рухатись ні в одному напрямку, ні в іншому. Бо навіть з точки зору логіки, цей заряд буде намагатися притягнути до себе електрон, а цей до себе. Або цей заряд буде намагатися відштовхнути від себе електрон, і цей заряд аналогічно буде намагатися відштовхнути від себе електрон, протилежний бік. Тому він залишиться на місці. Тобто, як ми бачимо, коли у нас заряди однакові, відносно того заряду, за яким ми спостерігаємо, то електричні поля їх будуть однакові, і, звісно, буде відсутня різниця потенціалів. Тобто сили, які будуть утворювати ці електричні поля, будуть врівноважуватись. І для того, щоб електрон мог рухатися і, відповідно, утворювався електричний струм, необхідно, щоб була хоча б деяка різниця потенціалів. Давайте покажемо. Це може бути так. Плюс, покажемо тут плюс більший, а от якщо ми тут покажемо плюс менший, щоб ці заряди були, не дивлячись на те, що одного знаку, але тут більший плюс, то тоді електрон у нас буде рухатись в бік заряду з більшим електричним полем або в бік більшого заряду. В цьому випадку в нас вже буде різниця потенціалів, бо цей потенціал буде більше цього потенціалу. Аналогічно, якщо у нас буде мінус, цей буде мінус більший, а цей мінус менший, то цей більший мінус буде далі від себе відштовхувати електрон в бік меншого потенціалу, і він також буде рухатися. Аналогічно, дивіться, якщо ми вчинимо ось так. У нас тут буде просто плюс і електрон, а тут не буде ніякого заряду, то електрон буде рухатися в бік, звісно, ось цього потенціалу. У нас знову буде різниця потенціалів. Тут є якийсь потенціал, а тут нема потенціалу. Або, скажімо так, нульовий потенціал. Якийсь потенціал мінус нульовий потенціал, ми отримуємо якийсь потенціал. Аналогічно і так, якщо в нас буде мінус і електрон, то він буде відштовхуватися від зарядів з відповідним потенціалом. І у нас знову буде різниця потенціалів. Тут буде 0, а тут буде якийсь потенціал, хоча й від'ємний. Звісно, найкращий випадок, якщо у нас буде, наприклад, тут плюс, тут електрон, а тут мінус,
тоді електрон буде відштовхуватися від цього заряду і рухатись в бік цього заряду. Тут також буде виникати, звісно, різниця потенціалів, як ми показували з вами раніше в попередньому відео. І аналогічну різницю потенціалів у нас утворює батарейка або гальванічний елемент. Такий, чи такий, чи такий, без різниці. Потенціал ще позначають буквою Фі. Наприклад, це у нас буде плюс Фі, а це мінус Фі. А різниця потенціалів ми можемо так записати. Фі буде дорівнювати Фі плюс, мінус, Фі мінус. Або кажуть потенціал в якійсь точці. Тоді у нас буде різниця потенціалів, ще позначають як дельта. Дельта – це як шматочок, щось від чогось. Тоді у нас буде потенціал в точці А, наприклад, мінус потенціал в точці Б. От аналогічно для батарейки ми б могли б також записати. Потенціал, тобто різниця потенціалів батарейки, у нас було б рівна потенціал на плюсі мінус потенціал на мінусі. Потенціал вимірюється в вольтах, а різниця потенціалів називається напругою і також вимірюється в вольтах. Названа в честь італійського вже вченого Алессандро Вольта. До речі, саме Вольт є засновником практичного, скажімо так, першого хімічного джерела струму, який є пращуром батарейки. Хоча і батарейка називається гальванічним елементом, названа в честь також італійського вченого фізіолога Луїджі Гальвані. Він перший помітив, що електричні імпульси в тілі людей, тварин виникають внаслідок хімічних реакцій в тілі організму. І далі цю ідею почав розвивати Алессандро Вольт і вже створив так називаємий Вольтів стовп, який і є першим хімічним джерелом струму. Тобто хімічні реакції, які протікають в вольтовому стовпі, аналогічно як і в гальванічному елементі або в акумуляторній батареї, перетворюються в електричні заряди. Тобто можна отримувати електрику із хімічних реакцій. Покажемо, напруга, давайте так запишемо. Це у нас різниця потенціалів. Вимірюється в вольтах, що позначається буквою В. Самі одиниці вимірювання, а напруга у нас позначається як У або В, скорочена від voltage напруга. Звісно, чим більша різниця потенціалів, тим більша напруга. А чим більша напруга, тим більше прискорення буде отримувати заряд. А чим більше прискорення отримує заряд, тим більше кінетичної енергії він накопить. А чим більше кінетичної енергії він накопить, тим більше він може виконати корисної роботи. Давайте покажемо це так. Якщо у нас напруга У дорівнює 1 вольт, і напруга дорівнює, наприклад, 10 вольт. Тоді електрон, покажемо, нехай матиме стільки кінетичної енергії. При 10 вольтах він матиме її більше. Хоча за рахунок наявності кристалічних решіток, як ми з вами раніше розглядали, електрон не буде розганятися до безкінечної швидкості, а в нього буде якась середня швидкість, бо він буде ударятися в узли кристалічної решітки і тим самим буде гальмуватись. Але середня його швидкість при більшій напрузі буде більше. І відповідно середню енергію, яку він може доставити навантаженню або споживачу, буде більше. І, відповідно, при рівних значеннях і буде більшим струм при більшій напрузі. Сумарна сила, що утворюється зовнішньому по відношенню до провідника зарядами, тобто зовнішнім електричним полем, і що змушує заряди в провіднику рухатись впорядковано, називається електрорухомою силою, скорочено ЕРС. Запишемо електрорухома сила. Вона також вимірюється в вольтах. Тобто потенціал вимірюється в вольтах, різниця потенціалів, вона ж напруга вимірюється в вольтах. І навіть електрорухома сила також вимірюється в вольтах. І, звісно, чим більша електрорухома сила, або ж РС, тим швидше будуть рухатися електрони в провіднику. І знову ж, тим більше вони зможуть перенести кінетичної енергії, і, звісно, тим більше вони зможуть виконати корисної роботи на навантаженні, і, звісно, тим більший буде електричний струм.
Таким чином, ми з вами підійшли до того, що для утворення електричного струму, по-перше, повинні бути вільні електрони або просто, можна сказати, в загальному повинні бути електричні заряди і різниця потенціалів, яка призведе до руху під дією електрорухомої сили цих зарядів. Тому струм в замкненому електричному колі протікає під дією прикладеної напруги. Але якщо ця напруга або електрорушійна сила буде недостатньою, то, наприклад, світодіод у нас не засвітиться. Або навпаки, якщо вона буде перевищувати необхідне значення, то світодіод або інше навантаження просто вийде із ладу. Ну що ж, друзі, на цьому ми закінчимо дане відео і до зустрічі в наступному відео.